сталося дійсно, можна сказати, трагедії, тому що кілька разів горіли плавні навколо Меджибужа. Для нас, як директора заповідника, як колектив заповідника, це є небезпека, тому що в повітря піднімаються тисячі таких летючих іскринок, які можуть попасти на дах чи залетіти в піддаще і роздуті бути вітром, і потім загориться дах, і зникнуть ті мільйони, які виділяються зараз на реставрацію. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олега Погорільця, дах частини заповідника, котрий саме реконструюють, покритий рубероїдом. Зараз в нас іде реставрація палацу, і він накритий тимчасовим дахом, який зроблений з легко займаючих матеріалів. І зрозуміло, це саме найбільша небезпека, коли ось ввечері такі прилетить тисяча таких іскринок, і кілька з них може бути роздуті вітром, і буде величезна пожежа. І тоді буде горіти не тільки плавні, а тоді буде горіти фортеця. Очерет навколо фортеці підпалили навмисно. Про це повідомив межибіський селищний голова Михайло Демків. Тоді був сильний вітер. Хтось підпалив берег річки Південний Буг, Бужок, де з'єднається, і там вітрибухові со сторони Загорба прямо пішла. Вітер дунув, і воно сухе, все це почало горіти. Підпалили, ну, воно дійшло до річки і затухло. МЧСники виїжджали, виїхали, ну, там своє зробили, свою справу, щоб воно не пішло на село. Я їм вдячний за їхню роботу. Протягом минулих вихідних днів до підрозділів головного управління від громадян селища Меджибіт та Меджибіжської об'єднаної громади повідомлень про загоряння сухої рослинності не надходило. Не повідомляли про підпал у Меджибужі і правоохоронні органи. Про це нам розповіла прес-секретар Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, статистики щодо підпалів сухої трави у поліції не ведеться. За спалення сухої трави та листя можуть притягнути до адміністративної або кримінальної відповідальності. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.